Добрий день, шановна громада, депутати, секретар міської ради, відсутній Бондаренко. Я що це буде стосуватися запит до нього, і він, як завжди, у нас відсутній. До нього. Я думаю, через засоби масової інформації він коли почує, він надасть відповідь. Анатолій Васильович, ви стверджували 2 роки тому, що я вкрав 10 гектарів землі на військовому полігоні під будівництво багатоповерхових будинків. Я виграв всі суди і довів свою невинуватість. Але ви не набралися мужності вибачитися. Чому? Тому що, мабуть, не вистачає тої мужності. Рік тому у цьому залі ви заявили, що руки в крові, і ми винні в вбивстві депутата міської ради Михайла Бінуса. За цей час були проведені слідчі дії, але ні мені, ні тих, кого ви звинуватували, не було винесено підозру, навіть ніяких звинувачень. Нині справа розслідується в Києві за особисто ваше прохання. Про це було повідомлено депутатам, прокурорам області Овчаренко. Ви не вибачились і навіть не згадуєте про це. Ви не можете визнати того, що Михайло Бінусов не погодився з Михайлом Ушиєком будувати пляж в цьому місті. Я хочу нагадати про те, що я заявляв на Експо-ТВ. Це присутності мене і згиблого пан Танюк в свій час, коли ми спілкувалися, заявив, що він в цих діях підозрює депутата обласної ради від ВО «Батьківщини» Михайла Мушиєка. Пан Згиблов може довести слідчим, якщо це треба, як свідок. Наступне. За 3 роки ви і ваша команда з «Батьківщини» обібрала черкащан до нитки, маючи за 3 роки рекордний бюджет розвитку понад 1 мільярд гривень, ви не зуміли закінчити подай один об'єкт. Жодного. Чому? Разом з депутатом від «Батьківщини» паном Дісконтом була створена фірма, яка виготовляла і продавала тротуарну плитку. Протягом 2 років ця плитка використовувалась при ремонті тротуарів в місті Черкаси. Скажіть, будь ласка, шановні люди, чи це не корупція? Депутати з вашої фракції в міській раді за вас, вашого мерства, отримали дозволи близько чи на 50 МАФів, де торгують м'ясом, ковбасами і алкоголем. При цьому ви... Власники магазинів, супермаркети, незважаючи на рішення міської ради про заборону продажу алкоголю, продають пиво і горілку після 22 годинки. Скільки ще там треба випити черкащанам горілки, щоб заспокоїти ваші прибутки? Ви розігнали єдиний тендерний комітет, як наслідок бульвар Шевченка ремонтується вже 4-й рік, а парк у Сосновий Бір не встановили і встановлять, мабуть, колесо огляду. При цьому саме ви, ваша фракція, ініціювала зменшення місцевих податків, що призвело до втрат бюджету на 30 мільйонів гривень щороку. Якщо вам достатньо грошей, то місту потрібно фінансування. На поліклініки не виділено жодної копійки з бюджету розвитку. Жодної. Не виділено жодної копійки на капремонту 10 школ. Жодної копійки на 28 садочків. Ви поділили, Анатолій Васильович, місто напополам. Вами був придбаний Лексус у людей, які мають відношення до ремонту бульвара Шевченка. Якщо слідчим органам треба буде інформація, я її надам. Але ви пішли ще далі. Ви звільнили з мерії професіонала Джуга Наталію Володимирну, таким самим чином ви створили їй умови. На її місце поставили людину, яка за всіма канонами і за результатами всіх перевірок має сидіти в тюрмі, а не в кріслі директора департаменту фінансової політики. Нині Тетяна Харенко є виконуючим обов'язки директора департаменту фінансової політики. Саме ця пані гальмувала в минулому році вимогу бюджетного кодексу про проплату захищених статей, а саме не сплачувала трансферти від держави на виплату компенсації матерям з дітьми, коштів учасникам АТО для придбання житла, виплату дітям-сиротам. Ми всі пам'ятаємо цю ситуацію, коли проплати державних коштів мала б йти автоматично, але через позицію окремих керівників департаменту, безпосередньо це Тетяна Харенко, жителі Черкас місяць не могли отримати фінансування. Якщо
до моєї доповіді докласти ще документи, то я можу нагадати, це взята ксерокопія з суду, де зараз проводяться ці всі дії щодо пані Харєнка та цього, цієї сесії, де вказано підпис заступник директора департаменту Харєнка 26.09.2018 року. Відповідно до ухвали про забезпечення позову і зупинення дії Черкаської міської ради про бюджет, в зв'язку з вищесказаним повідомляю, що фінансувати за виділення бюджетного асигнувати бюджети, призначені за якими затверджуються даними рішення Черкаської міської ради, тимчасово припинені. Хоча вже доведено навіть і в суді, що кошти, які йшли з державного бюджету, могли автоматично фінансуватися. Більше скажу, чому саме я почав з Бондаренка? Тому що у нас є документи, це називається форма бланку щорічної оцінки виконання посадовою особою місцевого самоврядування посадових обов'язків і завдань, де кожен керівник від керівнику і той керівник ставить свою заступник директора департаменту. От вона тут описує, що вона дуже 5% довіри, на даний час вона скотилася до 11%. Але цим хлопцям по барабану. Їм головне завести медичне обладнання з Китаю, заробити свої сотні тисяч доларів. Але я вам хочу вам всім сказати, я вам, Роман, дивлюсь в очі, на дітях, на каліках не заробляють і на хворих. Розумієте? Так що, будь ласка, подумайте, я вам ще раз кажу, подумайте над своєю совістю, тому що ви не дуже така бідна людина. І на що вам от це пачкатись у цьому дірмі, я не можу зрозуміти досі. Багато наших друзів не розуміють. Мені дуже шкода, що я з вами знайомий. Я журналістам хочу зараз надати всі ці папірці, ви ознайомтесь, будь ласка. І, ні, це у мене інформація, тут нема кому запит робити.